Привіт, народ! Я повернулась після тривалої затримки. І зараз ми з вами поговоримо про Китай. Ми з вами зупинилися буквально на тому, що Хуан Тайцзі закріпив свою владу, але він довго закріпляв владу і довго боровся з династією Мін, як ви пам'ятаєте. Так що він нас успішно помирає, передає правління своєму вже такому сину і Китай вступає в нову епоху. Але щось у нас відбувається не так. От щось взагалі не так, як треба. І не туди, і не так, і не сяк, тому що у нас відбувається епоха великих географічних відкриттів, і Китай не може безпосередньо відгороджуватися від світу. Хоча не можна сказати, що Китай не намагався. Я якось цю тему дещо пропустила в попередніх стрімах, більше приділила уваги своїй улюбленій політиці, але соціальний аспект і соціальне відкриття також досить таки важливі. Китай вів яку політику? Китай часто вів себе як монополіст в регіоні. Він був часто густо сумнівним монополістом насправді, але за рахунок того, що у нього була територія більше всіх, то Китай вважав, що він має право диктувати навколишнім країнам, як їм бути. Цей фокус у нього проходив з Японією. Тобто Китай часто перекривав торгові зв'язки з Японією. Часто він перекривав торгові зв'язки безпосередньо Кореї. Тобто якщо корейці не слухали, також Китай вводив ембарго, так би мовити. Він всіляко намагався від цього всього відсторонитися. Тобто протягом тривалого часу, такого серйозного навіть тривалого часу, Китай нам говорить про те, що він такий серйозний впливовий гравець в регіоні. До речі, здогадуєтеся, чию політику це все нагадує? Напишіть мені в коментарях обов'язково. Тож, що ми маємо з Китаєм? Китай у нас змінює буквально одного правителя за іншим. Це правитель Сюаньє, але я хочу поговорити про Інджена. Це буквально його наступник. Тому що буквально четвертий імператор Китаю від династії Мін вирішує, що він от настільки вже серйозний імператор, що він безпосередньо хоче розвинути свою країну. Ну як розвинути? Знову ж таки, подивіться на нашого сусіда. Як він може його розвинути? 17 сторіччя на дворі. Я вас благаю. Як він може його розвинути? Він починає походи перш за все на Тибет. От Тибет для Китаю – це як Україна для Росії. Оце от просто все. От в 17 сторіччі, аж до 18 сторіччя, Тибет буде бздинем таким серйозним для Китаю. Він і зараз серйозний бздинь для Китаю. Чому? Тому що на Тибеті відбуваються в цей час серйозні зміни. Середньовічна культура входить в небуття. І на Тибеті стаються такі суттєві зміни, які ви самі загалом бачите і самі можете мені розказати, коли що. Тибет у нас стає духовною монархією, немало небагато. Історики сперечаються насправді, як взагалі тибетці могли до цього додуматися, але не буду заглиблюватися, хоча я люблю. Можете мені розказати, яка я після цього хороша, тим не менше. Саме духовність Тибету
Вона змушує Китай насильно його інтегрувати до своєї території. Тибетці будуть опиратися все своє життя. Тим більше, що регіон там складний, там все ж таки гори, там дах світу, там піди завоюй. Але для Китаю немає нічого неможливого. Вже великий імператор Інжен починає зазіхати на Тибет. Це починається такий один великий серйозний крок. До речі, що ще у нас відбувається такого серйозного? Ви ж пам'ятаєте, що це манжурська династія. І манжури не дуже люблять ханців. Це такий безпосередній автохтонний народ Китаю – ханці. Що вони роблять? Перше, що вони говорять, що от не модно бути ханцями. Ну, от не модно. Ну, ви собі уявляєте таку штуку. Не модно бути ханцями. І вони беруть і переналаштовують їх зовнішній вигляд під себе. Ну, тобто модно ходити і одягатися як манжурці. Тому навіть в зображеннях імператора, якщо ви уважні, то помітите, що є все ж таки ознака манчжурського впливу. Можете буквально подивитися на цю, так би мовити, корону. Зберігається золото, золотий оцей весь окрас. Це ознака безпосередньо китайської династії. Золото як таке, але мотиви уже у нас манчжурські. Єдине, що від великих китайських імператорів мало що лишилося в мережі, чесно вам кажу. Тож, наступником Інжена був Хунлі. Хунлі у нас такий своєрідний імператор, треба сказати. Перше, що він великий завойовник. От він продовжив справу свого батька, і фактично він розширив китайську територію до максимально можливих меж. В цьому плані він молодець. Він безпосередньо вже скорив Непал, В'єтнам, Тибет, до того, що вони у нас стають прямими васалами Китаю. І без всяких там розмов. З одного боку, Хунлі, він, як і кожен імператор-самодур, він починає лізти туди, де він не тямить. З одного боку, він був творчою особистістю, це факт. Тобто, він любив там складати прози, складати там різні поеми. Він там написав багато чого цікавого. Єдине, що якби він просто сидів і писав багато чого цікавого, користі було б значно більше. А так, він у нас боровся з корупцією. Рахуючи Китай, і рахуючи те, що, як я вам говорила в попередніх роликах, що в Китаї була просто грандіозна кількість чиновників, от просто неймовірно велика кількість. Знаєте, як він став боротися з корупцією? Вгадайте з трьох раз. При ньому безпосередньо кількість чиновників тільки зросла. Отак він з ними боровся. Не в останню чергу це ще продиктовано тим, що є такий поганий приклад. Так роблять погані політики, хороші політики так не роблять. Але як думають погані політики? От я ж прийшов до влади, я ж хороший. Я хороший, не надо на мене гнати, я хороший. Що я такий хороший роблю? Я створю свою команду. Створю? Створю. Роблю я добру справу. Тільки скажіть, що я роблю погану справу. Я ж вас підвішую, звісно. Хорошу я справу роблю. Але він при цьому, що збирає нову команду, він якось випускає з поля зору, що стара команда нікуди не дівається. Взагалі-то. Так вона, можливо, відходить на підпорядкування до нової команди. Так вони, можливо, десь там інтегруються.
Але справа в тому, що держава не може витримувати оце все навантаження. І хоч Китай – велика країна з великою об'ємною економікою навіть тоді, ще за імператора Хун Лі ще якось трималася торгівля чаєм, порцеляною, так-сяк тримався, ну, він уже давно не тримався, великий шовковий шлях, але тим не менше зв'язки були. І ці зв'язки були настільки поширеними, що безпосередньо Британії досить таки сильно чухалось дістатися все ж таки до Китаю. Тому що Китай поставляв в Європу ну просто неймовірні об'єми товарів. За все це Європа платила сріблом, і це все Європа не могла витримати. Не забувайте про часи, тому що те, що я вам зараз розкажу, так робити не можна взагалі, ніяк не можна. Тим не менш, помирає в нас Хун Лі, стає його син. От Юньнаню уже не пощастило. Перше, що він зіштовхується з повстаннями. Зрозуміло, батько розширяв території, Юнані дісталося те, що він їх придушує. Він придушив повстання Білого Лотоса, Небесного Розуму, там все так красиво. Уявляєте собі, скільки крові пролилося, тим не менше, свято наближалося до Китаю. І у нас настав такий собі маленький, дрібненький Міннін. Наступний імператор, бо йому не пощастило. Пам'ятайте, що у нього сама більша така країна. Але саме за часів його правління щось та пішло не так. І перше, що пішло не так за правління Мініна, це те, що в його країну увірвалася міжнародна політика. Перше, що до Китаю прибули голландці. Голландська Ост-Індійська компанія. На початку європейці були просто раді тому, що вони відкрили морський шлях до Китаю. Це вже наштовхало європейців на думку, що чи є кораблі та і гра. Голландці просто мирно торгували з Китаєм, але великий імператор Китаю, Єжесі на небесі, вирішив, що він просто закриє Китай і все. Він вирішив, що з європейцями пройде ця сама історія, яка проходила із Японією, із Кореєю, тобто всі мають послухатися великого китайського імператора. А голландці не зрозуміли гумору. Зовсім не зрозуміли. Ну так, голландці відійшли. Але ж вони ненадовго відійшли. Голландці прийшли в Європу. Розказали тихенько про це англійцям, як ви зрозуміли. І в хід пішла взагалі цікава історія. Британська корона на той час була чи не наймогутнішою короною. Звісно, у британців там були свої танцями, особливо іспанців в лапках любили досить таки сильно британці. Але тим не менше, британці були ближче всього до Китаю. Британці на той час підкорили Індію, зайшли в Індокитай, і зайти в Китай їм сам Бог велів. А тут же ж така штука, що великий імператор Китаю, Єжесі на небесі, вирішив закрити торгівлю з Європою. Не знав він, як він наривається, в яку історію він вляпується взагалі. І що це буде. Тому що прийшли британці,
як чемні люди. Прийшли вони собі, зараз я вам скажу, куди, в кантон вони прийшли. От таке, от таке маленьке, дрібненьке селище. Зараз це Гуанчжоу, велике місто, але на той час це от приблизно таке от селище китайське. І стали там торгувати, нав'язливо торгувати. Великий імператор Китаю Єжесі на небесі, він, звісно, супротивлявся, він, звісно, писав безліч законів, якими він забороняє. Оце все відразу, щоб духу вашого тут не було. Британця було глибоко начхати на те, що каже їм великий імператор Китаю насправді. І поки все йшло більш-менш сносно. Тобто дві цивілізації, кардинально різні за своїм мисленням, вони більш-менш поміж собою, так би мовити, ладнали. Ну як, великий імператор Китаю був проти, але його ніхто не питав. Тим не менш. Британці наполегливо вивчали Китай. І вони, знову ж таки, проти волі великого Єжесі на небесі, там влаштували, так би мовити, зону вільної торгівлі. Я ж кажу, все це починалося погано, але терпимо, так би мовити. Британці отримували доступ до Китаю, вони стали торгувати з Китаєм зі свого боку. Потім, звісно, час від часу у нас відбувалися сутички, тому що це Китай, це імперія. Не забувайте про це. І треба сказати, що китайці систематично билися проти європейців, проти британців. Тобто вони з одного боку з ними торгували, з іншого боку були повстання. Ну тому що прийшло це щось незрозуміле, припливло на своєму кораблі. Давайте я вам його покажу. Цей парусник, а ні, не покажу. Добре. Припливло на своєму кораблі і стало диктувати свої умови. Ну, британці так подумали і вирішили, що взагалі-то її величності королеві взагалі-то не дуже-то чешиться принижуватися перед якимось великим китайським імператором, знаєте? От не дуже чешиться в британській короні оця вся історія, якщо чесно. І будете ви отут от проти нас тут бунтувати, то ми взагалі переглянемо політику відносно вас. Як ми переглянемо, я вам зараз розкажу. Пам'ятайте, що Китай був самим великим постачальником чаю в Європі. Ще там була порцеляна і купа всілякого різного. Це все не подобалося європейцям, тому що вони розуміли, що якийсь там китайський імператор це все нам диктує. А ми любимо чай, але ж платити за нього сріблом, чесно, ні, не хочемо. Ми не такі. Що вони роблять? Вони вирішують зробити, так би мовити, китайському імператору пропозицію, від якої він не зможе відмовитись. Навіть якщо захоче, він не зможе відмовити. Це, так би мовити, одна із особливостей політики, але цю історію повторювати не треба, чесно. Тому що, рахуючи давній час, загалом-то ми можемо пробачити це все європейцям за давністю часів, але, знову ж таки, так робити не можна. Що було в британців? Британці в Індії, так би мовити, знайшли опіум. Взагалі-то опіати – це окрема тема. Опіати – вони, правда, хороші знеболювальні. Давайте так. Це самі сильні знеболювальні, природні, які є. Але це не значить, що їх треба їсти кожен день. Зрозуміло. Тобто це знеболювальні на самий-самий-самий-самий-самий-самий крайній випадок.
такий самий крайній випадок – це ракова хвороба, наприклад. От там можна. Якщо у вас не самий-самий-самий-самий крайній випадок, то не балуйтеся опіатами. Але, знову ж таки, рахуючи часи, рахуючи те, що для війни всі засоби добрі, то британська корона подумала і вирішила, що ці ж, так би мовити, не індіанці, вони індуси, туземці, китайці. Знаєте, як вони використовують опіат? Вони використовують його як ліки. Ну, загалом-то логічно, правда? Вони його використовують як ліки. Але ми ж то знаємо, що ці ліки взагалі-то приводять до залежності. Якщо ми запропонуємо китайцям ці ліки, завернемо їх, так би мовити, в гарну упаковку, то вони будуть нас просити і благати, щоб ми продали їм опіат. І так можна буде переважити значення чаю і обміняти його фактично на опіум. Класна історія, класна. Не можна так робити, але тим не менше. На ті часи. Що роблять британці? Вони починають всіляко продавати китайцям опіум. Спочатку як табак. Разом з табаком, разом загортають в сигари і продають разом із сигарами безпосередньо опіум. Через що у нас Китай починає активно деградувати? Оце, так би мовити, картинки, як робити не можна. Китайці підсідають на опіум. Зрозуміло, що це такий сильний засіб, від якого важко відмовитись. Спочатку опіум у нас продається разом з табаком, потім безпосередньо британці залучають місцеві банди, так би мовити, перекупників місцевих, і ті вже продають місцевим знахарям великої китайської медицини безпосередньо як хороше знеболювальне. Де вони брешуть? Ніде вони не брешуть. Єдине, що рахуючи те, що британці завозять опіати буквально тонами в Китай, ціни на опіум у нас суттєво знижуються спочатку. Ну, треба ж задобрити клієнта, ви ж пам'ятаєте. І китайці поступово у нас сідають на опіум. Це все бачить китайський імператор, він нічого не може зробити. Зовсім нічого не може зробити. Але треба. Треба якось протистояти цьому всьому. І у нас починається перша опіумна війна. Ось. Недовго вони махалися насправді. Великий імператор Китаю намагається боротися з контрабандою, знищувати наркотики. Це все не допомагає. Він починає йти війною на європейців. І треба зрозуміти, що дарма. Тому що сили не рівні. Зовсім не рівні. І що у нас випрошує британська корона. Британська корона просить взагалі-то дрібничку. Насправді. За Нанкінським договором Британія відходить Гонконг. Це оцей такий маленький, дрібненький острівець. Взагалі нічим не виділяється поміж собою. Тим не менш, ця територія цілком належить Британії. І це, так би мовити, повний абзац великому китайському дому. Насправді це крапка
така жирна. Тому що великий китайський імператор змушений погодитись на те, що британці будуть присутніми на його території. От хоче він цього чи не хоче, його і до того ніхто не питав насправді. Але тут, так би мовити, поставили перед фактом, що знаєш, що великий китайський імператор не хвилює мене ні дня, ні разу твоя висока думка. Буде так, як ми сказали. Все? Все. І не треба думати, що ця вся історія минеться дарма. Далі я вам розкажу в наступному ролику, до чого призвело оце все. Далі у нас буде великий імператор Ічжу. Але я про нього розкажу пізніше, тому що він буде ще більше боротися з цим всім. Але справа в тому, як і у всякого великого імператора, у нього була велика дружина, як ви можете здогадатися. От про те, що робив він і його велика дружина, я вам розкажу пізніше. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube-канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Підтримуйте мене трішки, можна лайком, можна коментарем. Люблю, цілую, обнімаю, бувайте!